Сьогодні у приміщенні обласної державної адміністрації заступники голови обласної адміністрації та представники силових структур Миколаївської області обговорили введення воєнного стану на території Миколаївської області. У Миколаївському юридичному ліцеї відбувся воркшоп на тему законодавчого регулювання булінгу для учнів 11-х класів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом випуску на екрані ви бачите нашу електронну адресу, з якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні у Миколаєві обговорили введення воєнного стану на території області. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь пояснив, чому жителів Миколаєва викликають до військомату. Президент України Петро Порошенко досить чітко сказав, що якщо в нас не почнеться вторгнення пряме сухопутне, мобілізація об'являтися не планується. Але уточнення списків – це є така постійна робота. Військовий комісар Миколаївського обласного військового комісаріату Сергій Іванов говорить, що мобілізації у місті ані часткової, ані загальної не буде. Зараз йде підготовка до проведення зборових заходів як в бойових частинах, так і з підрозділами територіальної оборони. Я хочу все ж таки зауважити, щоб громадяни не панікували, у цих заходів чітко визначений початок і кінець, щоб не думали, що їх там заберуть на якісь там навчання і потім загонять в окопи і так далі, і так далі. Сплановані заходи забезпечені обласною адміністрацією, Міністерством оборони щодо створення гідних побутових умов для проживання, щодо створення гідних умов для навчання інтенсивного. І по завершенню навчання вони всі будуть відправлені по своїх родинах і домівках. Я звертаю на це увагу. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Максим Ахрамєєв розповів про роботу Національної поліції під час воєнного стану. Національна поліція переведена в посилений режим несення служби. Багато інформації я не зможу сказати, бо це є службова інформація, але хочу сказати, що збільшена кількість піших нарядів в області і в місті Миколаєві. Создані наряди спільно з Національною гвардією та військовослужбовцями Національної гвардії та співробітниками Національної поліції. Буде максимально забезпечена охорона громадського порядку, виявлення адміністративних правопорушень та кримінальних злочинів. Посилено також безпеку на дорожнього руху мобільними поставами та стаціонарними поставами. Вікторія Андрушків, Володимир Степанов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Прикордонники перевіряють попередні поїздки росіян в Україну і з'ясовують, чи не порушували вони українське законодавство. Українські прикордонники не пропускатимуть в Україну під час дії воєнного стану тих громадян Російської Федерації, що не зможуть підтвердити мету поїздки. Про посилений контроль за групами ризику на кордоні розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За даний час у всіх пунктах пропуску здійснюється посилений прикордонний контроль, а також в контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Що це, зокрема, передбачає? Посилені заходи, аби виокремити групи ризику, які планують або хочуть їхати в Україну для здійснення якихось провокацій або дій можуть бути направлені на дестабілізацію ситуації. Виокремлюються такі громадяни, з ним проводиться додаткове інтерв'ювання. Крім того, під час заходів прикордонного контролю відношення іноземців та осіб без громадянства, в тому числі громадян Російської Федерації, до яких більш пильне ставлення, оскільки їхня країна є агресором, з'ясовують їхні попередні поїздки в Україну, чи не порушували вони українське законодавство, чи не відвідували вони тимчасово окуповані території України. Заходи здійснюються прикордонниками шляхом перевірки по всім наявним базам даних, в тому числі через базу даних Інтерполу. До необхідності залучаються інші правоохоронні органи, як СБУ, Національна поліція. Якщо є найменші підозри у відношенні окремих груп осіб,
або окремих осіб. Крім того, якщо громадяни не можуть чітко пояснити, з якою метою саме вони їдуть в Україну, їм може бути відмовлено в праві в'їзду в Україну. Винятком може бути це особи, які мають дипломатичний статус в Україні, ті, які мають документи на постійне або тимчасове проживання в Україні. Також ціль яких приїзду в Україну носить гуманітарний характер, зокрема там або хвороба, або смерть близьких родичів. В Миколаївському юридичному ліцеї відбувся воркшоп на тему законодавчого регулювання булінгу для учнів 11 класів. Захід ініціював другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги. Мета – обговорити норми у законопроекті щодо протидії булінгу в Україні. Ми вирішили з керівником, з Тамарою Володимирівною Парамоновою, провести такий захід, так називається воркшоп. Чому воркшоп? Тобто обговорити на нашому сьогоднішньому зборах, чи дійсно ті норми, які запропоновані в цьому законопроєкті, на погляд дітей, вплинуть на таке явище, як булінг? Чи зможе цей нормативний акт подолати його або зменшити таке явище? Яким чином це буде здійснюватися? Учні поділили на три групи по 7 чоловік. Кожній групі представили по одному питанню для обговорення. Кожна з цих груп отримала своє завдання стосовно змін і до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і до Закону про освіту. І в тому числі третя група отримала завдання, яким чином пов'язаний булінг з домашнім насильством. Групи обговорили свої питання, допомагали їм фахівці. Мені здається, треба робити акцент на покаранні саме батьків, які допускають домашнє насильство, що стає причиною для булінгу дитини в сім'ї. Але питання, чи зацікавлена адміністрація, директор у надання цього, ну, цієї заяви до вищих органів? Mm-hmm. Ну, тому що, по-перше, будуть виникати питання саме до управління навчального закладу. Після обговорення кожна група презентувала свої думки стосовно питання. Ми вважаємо тлумачення, визначення терміну булінг не дуже коректно. Ми вважаємо, що воно є дуже загальним, і так як фізичне насильство вважається іншою статтею, не можна притягти це до булінгу. Мені дуже цікаво це питання, того, що ця тема зараз є дуже актуальною, і усі європейські країни намагаються внести питання про правове регулювання цього на державному рівні. Наша влада намагається це втілити, це дуже є цікавим. І те, що учні, саме суб'єкти, які особисто з цим сталкуються кожного дня, саме у цій сфері, це дуже добре, що намагаються почути наші думки. 16-річний Артем Коноваленко працював у другій групі. Розглядали внесення змін щодо булінгу до закону про освіту. Вважає, що протидіяти булінгу можуть представники шкільного самоврядування. Ми вважаємо за необхідне, що це нормальна практика, коли в школах є учнівське самоврядування, певні органи, де головні учні відповідають за певні якісь питання учні. Саме тому ми вирішили, що ситуації, що стосуються булінгу, слід виносити на порядок денний засідань Ради профілактики чи то учнівських органів самоврядування. Директорка Миколаївського юридичного ліцею Тамара Парамонова каже, подібні заходи дають учням практичні знання та допрофесійну підготовку. Воркшоп, який сьогодні вперше проводить другий Миколаївський центр первинної допомоги, проводиться він в ліцеї задля того, аби діти не тільки отримали знання теоретичні, а й отримали навички опрацювання нормативного документу, і потім, щоб можна було ті норми, які прописані в цьому правовому документі, щоб можна їх зрозуміти, як їх реалізовувати на практиці. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин чекайте о 19:00. Також слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM.
Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора до 19:00.